Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про реалії життя в Чехії на червень місяць 2023 року. І хочу сказати, що такі собі реалії, такий червень можна назвати чорним, мабуть, для українців. Все почалось з того, що, мабуть, багато хто з вас бачив, на початку червня гуляло по інтернету відео, де школярі чеські знущалися з української дівчинки, з біженки. І вона це все зазняла на відео, де показала, як їй плюнули в обличчя і так далі. Так що, думаю, ви його бачили самі. Ну, а хто не бачив, можете подивитися. Це що, русско? Я українсько. Україна, курва. Україна, блба. Русско? Не, русско є лепший. Русско є сильніший. Не, це русско. Русско є говно. Я аж в лобі, я і всьохно. Та я б русся. Я собі пусилю в цікві. Чесно, я коли побачив це відео, то я був в такому маленькому шоці, можна так висловитися. І ну, я відразу в такій ситуації представляю свою дитину. Моя дитина, в принципі, таких же років. І ходить в чеську школу, але, слава Богу, такого булінгу у нас не було. Так, були там випадки, але ми їх вирішували досить спокійно, можна так сказати. І коли я уявив собі свою дитину на цьому місці, я готовий був розірвати цих дітей. Ну, так нельзя, не можна казати, звичайно. І багато хто казав, що винні в цьому батьки, воно так, в принципі, є, що вони там, діти не винуваті, що вони там розказували на цьому відео і так далі. Але, знаєте, добре, що закінчилося все так, що дійшла навіть інформація до посольства, що посольство втрутилося, що дійшла інформація до президента Чехії, і він втрутився, вибачився перед цією дівчинкою, запросив до Пражського граду. Ось. Тобто, в принципі, все класно, але ж відношення-то залишається тим же самим. Нічого ж не міняється, розумієте? І тож, чехи там напряму, можливо, не кажуть, то багато і більше стає чехів, які невдоволені життям поряд з українцями, тим паче на їх території. Це, в принципі, не мені розказувати, ви все це прекрасно знаєте і так самі. Ну, закінчилися, дай Бог, щоб таких ситуацій не було. Що робити в таких ситуаціях? Звичайно, це в першу чергу звертатися до школи, до учителя, до класного керівника, до директора школи, якщо не вирішує нічого класний керівник. Ну і, звичайно, треба розуміти, що ви хочете, якого наслідку. Якщо ви хочете прямого вибачення, це, як правило, ця ситуація від батьків, від дитини, і щоб ця ситуація більше не повторювалася, то це сюди. Якщо, ну, звичайно, ніхто там не буде вам ніяких фінансових там винагород давати і так далі, це тут не працює. Ну, і тим паче за такі випадки. Тож, це інструмент, який треба робити. Якщо школа не реагує, тоді звертатися в поліцію. Поліція відреагує. І будуть всі наказані в цьому випадку. Йдемо далі. Наступна ситуація, яка також приголомшила з такими, знаєте, заголовками, можна сказати, на якісь фільми можна робити, що понеділок, 12 червня, бачу новину, українець вбив цигана. Також думаю, що там за фігня сталася, ситуація, що взагалі відбувається, якби світ котиться в Чехії під, самі знаєте, куди. Ось. І читаю цю новину, там дуже багато версій, різні версії, фото, відео немає, нічого. Ну, сама найтака, можна сказати, найпопулярніша версія була така, що їхав трамвай, в трамваї їхали цигани, там 3 або 4 чоловіки, слухали гучно музику, вони з собою беруть такі колонки, як правило, там великі, то слухали музику, курили в трамваї. Кажуть, ну, пишуть деякі ЗМІ, що там траву курили, деякі ЗМІ пишуть, що цигарети курили в трамваї. Ну, тобто це вже поведінка якась має бути чуть-чуть незрозуміла.
На зауваження ніякі не реагували. Ну, в принципі, зауважень там і не було. Люди або вставали, виходили з трамваю і йшли на інший трамвай, пересаджувалися, або взагалі виходили і все. От. Доколупалися вони до однієї дівчини, і один хлопець виявився українцем. Ну, це також не підтверджено, але пишуть, що це українець. Вирішив заступитися за цю дівчину, і він, якби, почалась перепалка словесна з ними. От. А далі вже почалася вже така бійка. Водій трамваю, він все це бачив, але не виходив, бо боявся за себе, за свою безпеку. Передався цю інформацію диспетчеру, і диспетчер, звичайно, визвав поліцію і так далі. І на зупинці вони вийшли, почалася бійка, і якось так вийшло, що хлопець, ну, це всі інформації, яка писалася, що хлопець поранив одного із, або двох циган ножом. Не знаю, де цей ніж взявся і так далі. От. І цей хлопець, один із цих хлопців, помер в лікарні. Ось. Тож така ситуація. Що сказати? Ну, звичайно, цигани там все це роздули. Не будемо називати їх цим словом. Можна сказати, інша нація. Чеська нація. Ось. Це дуже сильно все роздули. Смерть українцям. Демонстрації, бійки масові біля посольств. Все це почалося все в місті Брно. До речі, хто з Брна, хто володіє інформацією, пишіть в коментарях, як можливо я в чомусь помиляюся. Ну, це я передаю якби інформацію тих ЗМІ, яких я читаю. От. І хлопці, звичайно, забрала поліція під стражу, все як потрібно. От. І, в принципі, на місці цього хлопця, я так скажу, якби в нього не було цього ножа, і його там би замочили, то він би або помер там, або помер би в лікарні. І нічого, в принципі, б не було. Ну, тому що помер би українець, і в чужій країні, не подумаєш там. Ну, а тут, звичайно, помер інший хлопець. Я, чесно, співчуваю. Я не люблю, звичайно, ці всі речі, і не хочу, нікому не бажаю, щоб люди помирали і так далі. Але ну, сталося, що сталося. Це був самозахист, я так вважаю. І, в принципі, якби мене там, не дай Бог, молотили, то і була така сама ситуація, ну, мабуть би, я зробив би те ж саме. Не знаю, чесно. Я не хочу бути в таких ситуаціях і, сподіваюся, не буду. Але є, що є. Ну, звичайно, цигани зараз роблять демонстрації всі. Спочатку зробили там на суботу, 17 червня, потім її відмінили. Тому що підключаються вже не ті люди, що потрібно. Підключаються опозиційні партії, яким також не подобаються українці. Тому що. Ось. І, ну, правляча партія зараз, яка там є в Чехії, вона за підтримку українців, за підтримку біженців. Опозиціонери проти. Ну, але вони проти завжди і проти ромів були, і зараз вже підключаються до ромів. І давайте так, робимо демонстрації, робимо ці всі речі. Ну, я не буду про це казати, щоб мене не забанили на Ютубі за ці всі, якби, вираження. Тож, така от ситуація. Така ситуація, яка відбувається зараз в Чехії. І все це накаляється. Ну, якось так. Друзі, ще раз вас хочу, якби, попередити, сказати, щоб ви не вступали в ніякі конфлікти. Будьте бережні, будь ласка, бережіть своє життя. Це важливіше, повірте, чим якісь розборки, чим доказувати, що ви сильніші, чим хтось інший. Ну і наступна подія, яка також мене дуже так зацікавила. В мене є знайомий, який працює тут в чеській школі, і він розповідає, що дуже багато українців, біженців навчаються в школі, і багато з них не закінчують навчальний рік. Не закінчують навчальний рік, от, хто не знає, в Чехії ще досі учаться діти. У них 2 місяці тільки будуть канікули, в липні і в серпні. Цей місяць треба ще довчитися. Там вже таке навчання, чесно, там вони ходять, там гуляють, там десь навчають, контрольні якісь пишуть. От. Але фішка не в тому. Ситуація в наступному, що батьки, це зараз до вас звертання, вам потрібно, щоб дитина закінчила цей рік в школі в Чехії, якщо вона тут навчається.
Чому? Тому що ці документи будуть, якщо ви повертаєтесь, звичайно, в Україну, будуть требувати українські школи. І це вже офіційно. Вийшов документ, де вони будуть просити висвідчені, тут це називається, де вказано ім'я, прізвище вашої дитини, дані всі ваші, оцінювання і так далі. І, будь ласка, коли залишається вже тиждень або два, не треба робити цих помилок. Отримайте це висвідчені за рік, за два, ну, скільки дитина навчається. І якщо ви вже вирішили їхати додому, то їдьте з цим висвідченням. Не їдьте просто без нічого. Розумієте? Тому що два тижні ви не потерпіли, якби не почекали, виїхали, дитина нічого не отримала, а їй не буде зарахований цей рік взагалі. Це важливо. Далі, наступний момент. Якщо хто не в курсі, 3 роки, якщо тут дитина перенавчається на чеській мові, то в подальших роках, якщо вона захоче приїхати в Чехію, вона вже може не здавати іспити на громадянство. Це важливий пункт. Ось цей пункт, ось він є. Можете почитати в інтернеті, хто мені не вірить. Будь ласка. Тобто все це реально. Навіщо ви перекреслюєте майбутнє своїх дітей? Я розумію, що це, якби ви їх наставляєте, куди їм двигатися, що робити. Але ну, це момент, яким можна скористатися в майбутньому. Тож не робіть таких помилок. Хай діти довчаються, отримуйте всі папіри, сертифікації, те, що ви тут закінчили курси, школу і так далі. І хай вони будуть краще з вами, чим їх просто не отримати. Це важливо. Такі реалії, друзі. Кому є що доповнити, пишіть в коментарях. Не забувайте підтримувати наш канал лайками, коментарями, репостами. Хто може фінансовою підтримкою, реквізити все під відео. Всім дякую за увагу, за перегляди. Всім до побачення. Гарного дня.